Найкращу десятку ми сформували з найяскравіших моментів 11 матчів цього тижня. Її відкривають представники лідера Суперліги «Будівельника» – Малкольм Ділейні з перехопленням і Артур Дроздов із данком через захисника. На 9-му місці Вернон Гудріч, який завжди націлений на кошик і мріє про вертикальні злети. Цього разу центровий хіміка виконує ефектне додавання згори. Восьма позиція базовмачівця Менні Харріса, який не розгубився через втрату. Заволодів м'ячем і з місця виконав данк через найвищого гравця Суперліги, чий зріст 2 метри 20 сантиметрів. Сьому сходинку нашої десятки посідають представники політехніки Галичини Дарил Мітчел і Леонід Стефанишин, які хизуються красивою домашньою заготовкою під назвою «Алей-Уп». Шосте місце у неймовірно швидкого Ренді Калпепера, обманий рух якого вибиває ґрунт з-під ніг захисника і розчищає лідеру Ферро за НТУ шлях до кошика. Швидкість рук і силу ніг демонструє гравець Дніпра Олександр Мішула, який обкрадає наведені свого опонента, прискорюється і ефектно злітає на п'яте місце. Четверта позиція у лідера івано-франківців Кіндела Дайкса. У майже програному в Одесі матчі він за 5 секунд до фінальної сирени в атлетичному стилі реалізовує два з полом і приносить Говерлі вольову перемогу. Ренді Калпепер увімкнув режим суперзірки. Реактивно і видовищно відіграв овертайм у матчі проти БК Київ, відсвяткував перемогу Ферро і потрапив на третє місце нашого рейтингу. На другому місці Менні Харріс. За рівного рахунку у матчі проти Миколаєва він взяв на себе відповідальність за результат і влучним середнім китком вбив сирену, принісши Азовмашу важку перемогу. Попадає! Базер-бітер від Менні Харріса і Азовмаш все-таки виграє. Сьогодні 90-88. А головний герой цього тижня – Вінсент Хантер. Своє феєричне семиочкове соло він розпочав за хвилину до фінальної сирени, коли його команда поступалася Дніпро Азоту 5 очками. А завершив ось цим триочковим, яким приніс черкаським мавпам яскраву мінімальну перемогу, а собі – перше місце найкращої десятки тижня від журналу «Суперліга».